минулий місяць. Отже, битва за Москву. У нас це неминуче наближається, до цього треба бути готовим. Сьогодні вже вигадані українські ДРГ взяли в заручники вигаданих терористів в Брянській області, та тому якби потрошку просуваємося на північний схід. От мені подобається вигадані українські ДРГ. Оця вся ситуація мені подобається взагалі шалено, так? А це взагалі... Зайшли, зробили свої це справи. Це не ми. Ми не знаємо, хто це. Це не українські ДРГ. Це Кремль сам собі придумав українські ДРГ. Це взагалі російський спротив. Ну, правда, там пруви вони записували на тлі табличок адміністративних будівель, там Почта Росії. Пацани, слава Богу, що ви спетляли з України. Воюйте далі, просувайтеся на Москву. Наша вам підтримка, але це не ми. Це точно. От не ми. Ми взагалі не знаємо, що там, хто десь не там курить, я не знаю. Бо там Іл-76, який проходив льотні випробування, сьогодні взяв і вибухнув. Yeah. Яка сумна новина. Це тост. Здоров'я погибшим, як то кажуть. Це так і є. Отже, у нас буде веселий вечір, все дуже багато... Цього насправді, і я, здається, пояснив, чому битва за Москву, тому що як би вони не хотіли, але бумеранг, принцип бумеранга ще ніхто не скасовував. Те, що ви кинули... Ось тобі так, Бірієв А-50, який жахнули неназвані білоруські партизани на Мічулініщах, здається? Ні, Мачуліщі називається. Мачуліщі. 15 кілометрів, по-перше, від Мінська, тобто це та територія, яка прострілюється всім ПВО. ПВО оточили повністю Мінськ, та Саша 3% дуже боїться. І тому там все оточено. Тому, скажімо так, жахнути по умовному літаку, який стоїть десь під Гомелем, та, або в Ліді, і жахнути по літаку, який стоїть за 12 км від кордону столиці, це дві великі різниці. Тому треба розуміти, наскільки це важливо і небезпечно. А з іншого боку, чому стільки розмов? Ну літак, якому скільки? 37 років, якби, ну далеко не новий літак, з не найновішою технікою. Що це за іджизм? Ти що, Іво Бобул? О, і про нього теж можемо поговорити. Ні, ми про нього не будемо говорити, я тільки сьогодні вивчив предмет. Тобто мене у Львові питають, ви дивилися? Кажу, боже. По якомусь іншому літаку. Так, ну 37 років літаку, це старий літак, скажімо так. Можна, скажімо так, жахнути. Я почитав теж про Бобула, це прям, ну, фейспалм, аж просто соромно, що таке існує, ну що поробиш. Так от А-50, кожного разу, коли він злітав, це була якраз причина для того, щоб запроваджувати, ну, вмикати та повітряну сирену по всій Україні. Це серйозна техніка, яка могла одночасно вести до 60 цілей як у повітрі, так і на землі. І це такий собі величезний РЛС, який просто злітав і міг кружляти і таким чином координувати як артилерію, так і дрони, так і взагалі купу всього іншого. І це дуже і дуже небезпечно. Тобто можна сказати, що на півночі України Рашка залишилася без очей, ну принаймні тимчасово. Ну, я ж кажу, так, ось Путіну що... викололи очі. Там, ну, це в принципі співставно з крейсером Москва, ну співставні такі. Тобто це те, що так, злітало. І найцікавіше, що та, літак старенький, та, їх не так багато. Це серйозна потуга. Але справа в тому, що в НАТО є подібні літаки, вони виконують свою роботу, не перетинаючи кордони України.